Вагон квітів їздить відсьогодні на Куренівсько-Червоноармійській лінії Київського метрополітену. Це соціальний проєкт, кажуть автори ідеї. Курсуватиме такий вагон до кінця року. А однією з перших пасажирок стала і наша Наталія Балюк. Вагон уквітчений ромашками і маками ззовні і з цитатами класиків усередині. Відтепер кияни та гості міста можуть поліпшити собі настрій у метрополітені. Люди будуть заходити в цей вагон, вони вже будуть улыбатися і вже не будуть толкатися там або думати, як там ще кого там підпіхнути. Більше всього подобається атмосфера і те, що такий вагон буде їздити і радувати пасажирів. Цей проект не комерційний, каже керівник метрополітену. Жодної бюджетної копійки на нього не витратили. Розмальовували коштом спонсорів. Працювали 4 художника. Це наші художники, які працюють в нашій компанії. Вони завжди долучаються до всіх наших проєктів соціальних. А також інші люди з нашої компанії, які виконували таку технічну роль, заклеювали там вікна там і так далі. Малювали приблизно біля 7 днів, закінчили вчора там в 12 годині ночі. В якому-то сенсі це реалізувало не тільки мечту міста, але й нашу личну мечту. Всіх вдохновляти, всіх радувати, всіх, скажімо так, заряджати. Такий квітковий вагон в Київському метрополітені перший. Але в майбутньому фірма-підрядник планує до кожного свята розмальовувати ще по одному. Наступний вагон планують зробити тематичним – до Дня міста. Будуть ще патріотичні, фольклорні, обіцяють організатори. Не буде тільки політичних. Наталія Балюк, Дмитро Шаншук, Перший національний.